Я дуже рада представити вам, шановні глядачі, нашу ранкову гостю. Це журналістка, моя колега з радіо з Миколаїв. І не просто Тетяна Бакоцька, а учасниця міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Не просто учасниця, а переможця. Ось скільки дипломів, і ще не всі принесла, бо могла б отримати більше. Таню, я тебе вітаю. Доброго ранку, пані Галино. Дякую за можливість взяти участь у вашій програмі. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Я дуже рада за тебе. Вся наша команда завжди тримає кулачки. І ми були впевнені, що і цього разу ти привезеш перемогу, і нові враження, і нові досягнення. І, звичайно, ми раді тебе бачити у нашій студії. Отже, ти привезла програму, яка називається «Місія нести світло». А так, разом із колегою Євгенією Сілаєвою ми зробили цю програму, присвячену українським морпіхам, тим, чиє гасло «Вірний завжди». Тобто це ті військовослужбовці, які не зрадили свої присязі, вони із Криму прибули до Миколаєва, де було створено 36-ту окрему бригаду морської піхоти. І ось ми розповіли про їхній подвиг, і героєм нашої програми був військовий капелан отець Андрій Зелінський. І цій програмі було присуджено перше місце. Також варто зазначити, що у цьому році вперше гран-прі фестивалю не було присуджено жодній із програм. Отже, і це, мабуть, також пов'язано із тим, що твоя програма була найкращою. Ну, там насправді рівень програм дуже високий, критерії оцінювання дуже високі, тому було кілька номінацій, але лише в трьох номінаціях було присуджено перше місце. І в одній з номінацій нашій програмі. Тому для нас це справді, для нашої творчої групи, це справді велика честь. Також програму Євгенії Сілаєвої «Це місто моє» за участі відомого українського еколога, миколаївця Олега Деркача, також еколога Інни Тимченко, було присуджено третє місце в номінації. Це також, вважаю, велика перемога, тому що порушувалися важливі питання, зокрема, збереження річки Південний Буг і збереження Бузького гарду. Ну, і ще... І про наші проблеми дізналися не тільки в нашій країні, а ще й за її межами. І, можливо, ви дали поштовх для якихось наукових роздумів і вирішення шляхів, пошуку шляхів вирішення цього питання. А так, це справді дуже важливо, бо в Польщі по-особливому дбають про екологію, і зараз йдеться про те, аби їхній досвід якимось чином можна було використовувати в Україні, щоб у нас покращилася ця ситуація. Але тут в зв'язку з тим, що наше законодавство не адаптоване до європейського, і виникають певні труднощі. Це вже 9-й телерадіофестиваль «Калинові мости», і в тебе досвід участі в цьому фестивалі вже чималенький. Якісь особливості цього року були? Так, справді були. Дякую за це запитання. Хочу кілька слів сказати про історію цього фестивалю. Його було започатковано у 2010 році. Започаткував цей фестиваль громадський діяч, журналіст, етнічний українець Степан Мігус. Він очолює український відділ об'єднання українців в Ольштині. Він син переселенців, які опинилися на півночі Польщі у результаті операції «Вісла». І тоді ті, хто задумував цю операцію, так планували собі, що українці асимілюються, і через 20 років їх не залишиться на тій території. Але ось уже минув 71 рік, українці є там, українці будують свої школи, будують свої церкви, українці говорять, думають, спілкуються, моляться українською мовою. І це, безперечно, великий приклад для нас. А для чого їм потрібен цей фестиваль? Для того, щоб спілкування з нами, для них це великий ковток свіжого повітря. Для чого він потрібен нам? Щоб ми знайомилися із досвідом Польщі у складі Євросоюзу, із тим позитивним досвідом і якимось чином, бачачи їхні перемоги, їхні досягнення у цьому напрямку, щоб ми переймали цей досвід і таким чином покращували життя у нас. Звичайно, ви щоразу відвідуєте якісь цікаві місця, набираєтеся досвіду і з яким знайомите потім, ну і в наших програмах також глядачів
і місцевих мешканців. Що ви побачили цього разу? Чим можна поділитися? Особливістю цього фестивалю було те, що зазвичай він проходить на території Вермінсько-Мазурського воєводства, де живе найбільша українська громада, це близько 80 тисяч осіб. А цього разу нас запросили ще й до Куявсько-Поморського воєводства. Там є така гміна, тобто, як би ми сказали, громада, ну, можливо, це як райцентр, ну, щоб було зрозуміліше. І там відбувся щороку на початку червня, там проходить такий урочистий захід, де вшановують українських січових стрільців, які загинули у 1920-х роках. Це просто неймовірна історія. І що мене особливо вразило, що ну, я, працюючи журналісткою, брала участь у багатьох подібних заходах, але чесно скажу, що такого вшанування пам'яті українських полеглих воїнів я не бачила ще в своєму житті. Тобто, хто ці воїни? Це ті, хто вони були інтерновані, це 50-тисячна армія Петлюри, які воювали разом із польськими воїнами на території Польщі, із більшовицькою армією Будьонного. І потім, коли було підписано мирний договір між Польщею і більшовицькою Росією, вони просто опинилися на чужій території, тобто їм обіцяли одне, а виявилося так, що вони опинилися у таборах для інтернованих, там вони загинули, і ті, хто вижив на тому клаптику землі, який виділили їм, власник, в містечку Олександрові Куявському, насипали козацьку могилу, і де й поховано було цих бійців, і там утворили такий український військовий цвинтар, який став святим місцем, місцем паломництва. Там зберігали, там збиралися українські емігранти між двома світовими війнами і проводили свої патріотичні заходи. І що мене особливо вразило, що з якою мірою там шанують українських воїнів на чужій землі. Пройшло скільки років, починаючи з 1993 року було відновлені ці могили, тобто це вже 25 років, причому це була ініціатива істориків, але от завдяки правильній позиції місцевої влади було організовано такі заходи без жодної допомоги України. Причому я читала таку інформацію, що навіть от коли була 20-ті роковини, від України взагалі не було ніяких представників. Ну, цього разу був консул, був заступник посла, а в попередні роки навіть жодної уваги не було. От уявіть собі, люди польською мовою, зійшлися майже всі жителі того села, моляться за українських бійців. Це було до великої міри трепетно, до великої міри зворушливо. І це місце є символом українсько-польської дружби. Тобто, чи можемо ми уявити собі, щоб у нас у якомусь райцентрі була така подія, яка би привернула увагу обох держав? Тобто, безперечно, це приклад для всіх нас. Я знаю, що ви іще відвідували інші місця, де набиралися досвіду, наприклад, відвідались і суспільне телебачення. Так, ми зараз також у перехідному процесі, так, на суспільне чекаємо значок, уже деякі області отримали, деякі телекомпанії. Ми ще поки що працюємо на те, щоб заслужити значок «Суспільне». Але вже у Польщі є досвід такого суспільного телебачення. Можна було б про це декілька слів сказати? Так, традиційно українських журналістів запрошують поспілкуватися з колегами із польського радіо «Ольштин» і польського телебачення «Ольштин». Особливість у тому, що у них набагато міцніші позиції саме радіо. Радіо там вже кілька десятиліть, а телебачення порівняно недавно. Стандарти такі ж, як у нас. Роботи приблизно стільки ж, як у нас. Програми приблизно такі ж, також на суспільно-політичну тематику переважно. Зарплати вищі. Як нам сказали, що приблизно 3 тисячі злотих, тобто множимо 3 на 7, це 21 тисяча, так, більше, ніж 20 тисяч зарплати. Люди неохоче платять, тобто все ж фінансується саме за державні кошти, бо ж цю плату так, що мають платити за суспільне, люди платять неохоче. Ну, це таке головне, про що нам сказали. Але щось тебе вразило там, що ти побачила і будеш використовувати у своїй роботі? Ну, звичайно ж, це красиві затишні кабінети, це нове сучасне обладнання, це вже більш
інший рівень. А отже інша якість звуку, картинки. Тобто ось в такому напрямку, ну, вони багатші, у них набагато більший бюджет. Але... І скільки вже років там суспільне телебачення? Я так не можу сказати. Ну, вже чимало. Чимало років, так. Тому досвід у них вже напрацювання і технічне забезпечення вже є. А ми тільки до цього крокуємо. Таню, я вдячна за твій ранковий візит, за те, що ти так раненько встала, приїхала, поділилася своїми знаннями, враженнями. І знову ж вітаю тебе із перемогою. Ти заслужила. Дякую. Я вам ще хочу невеличкий сувенір. Ми були у громаді, яка називається Свюнтки. І ось від очільника цієї громади, пана Славомира Ковальчика, такий сувенір. Дуже би хотілося сподіватися. І багато про це писала в соціальних мережах у Фейсбуці. Можливо, комусь буде цікаво почитати. І дуже би хотілося, щоб у нас було побільше таких очільників громад, таких лідерів, які би розбудовували нашу країну. Наступного разу я в ефірі вже з цією ручкою. Дякую, Таню. Приєднуюся до твоїх побажань. Польщі вдалося і нам вдасться. Переможемо, правда? Будемо сподіватися. І ще раз тобі дякую. Чекаємо від тебе нових, бажаємо натхнення заради того, щоб знову і знову ти показувала клас і не тільки на місцевому, а й на міжнародному рівні.